За тиждень захворюваність на грип та ГРВІ знизилась на 41%. У міськздраві повідомляють, епідпідйому по ГРВІ немає. Виїздів швидкої на виклики по ГРВІ та пневмоніях не побільшало. В середньому бригади виїжджають 320-360 разів за добу. В інфекційній лікарні на сьогодні 7 пацієнтів, у 4 встановлений діагноз коронавірусна хвороба. В усіх, кажуть медики, позитивна динаміка. Одного чоловіка в п'ятницю було взято контрольний ПЛР-тест, що міг би підтвердити одужання. Ще двом пацієнтам інфекційки такі ж тести зроблять сьогодні. Третя міськлікарня, де перебувала жінка з коронавірусною інфекцією, з п'ятниці залишається закритою для нових пацієнтів. Нині там ізольовано 66 чоловік. Це і хворі, і медперсонал. Усім зробили швидкі тести. Два показали слабопозитивний, три – позитивний результат. Усіх пацієнтів зібрали аналізи для ПРЛ-дослідження. Діагностичний центр на площі Визволення, в якому працювала хвора жінка, закрили на дезінфекцію. Там коло контактів хворої – 33 людини. Швидкі тести серед них показали три позитивні результати. Всі контактні особи зараз на самоізоляції та очікують на результати ПЛР-тестів. Так само на самоізоляції сімейний лікар, що контактував з цією хворою, та дві медсестри. Швидкі тести у них негативні. Поміщені на самоізоляцію та протестовані й інші особи, що також могли контактувати з хворою. Відтак, на понеділок у місті 4 підтверджених діагнози та 11 підозр на коронавірусну хворобу. 26 осіб упродовж вихідних прийнято на самоізоляцію. З пневмоніями за останню добу госпіталізовані 4 людини. Тести усіх негативні. Загалом на самоізоляції в місті 920 людей.